За останній тиждень захворіло по місту Одеса 1360 осіб, в тому числі 53 дітей. Одужало за останній тиждень 1690 пацієнтів, в тому числі 213 дітей. За останню добу в Одесі захворіло 98 осіб, в тому числі 12 дітей. На теперішній час хворі 22 536 осіб, з яких 235 дітей, амбулаторно лікуються 21 859 осіб, в тому числі 162 дитини. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 677 пацієнтів, в тому числі 73 дитини. Стаціонарний ліжковий фонд 1178 ліжок, з яких дорослих 1025 ліжок, для дітей 120 ліжок, 33 для вагітних. Всього забезпечені централізованою подачею кисню 981 ліжка. Окремо хочу відзвітувати про забезпечення міських лікарень киснем. Станом на ранок ми маємо у резерві 17 тисяч кілограм кисню. Впродовж дня чекаємо також машину 6 тонами від припортового заводу. На сьогоднішній день добові потреби в кисню в наших всіх лікарень складають від 8 тисяч до 10 тисяч кілограм рідкого кисню. На прошлому тижні приїхала киснева станція у 8-му нашу ковідну лікарню, та вона встановлюється, та сьогодні вона буде запущена в режимі працювання. Всі роботи вже проведені. На сьогоднішній день во всіх наших ковідних лікарнях є в наявності 8 кисневих станцій, всі працюють. Сьогодні запрацює 8-й лікарня, як я вже сказав, і загалом будуть виробляти від 9 до 9,5 тонн кисню за добу. Ми на цьому тижні ми отримували кисень від Ліндегаз, три поставки, та також були поставки від припортового заводу. За тиждень отримали 78 тисяч кілограм кисню. Витрачено з них 57 800 кілограм кисню. З початку четвертої хвилі захворіло на COVID 758 вакцинованих пацієнтів. 430 з них отримали повний курс вакцинації. Госпіталізовано за весь період до стаціонарів в стані середнього ступеня важкості 526 пацієнтів, важких форм захворюваності та летальних випадків серед вакцинованих не спостерігалося. 17 вакцинованих пацієнтів, які зараз перебувають в стаціонарах ковідних лікарнях, важкого перебігу захворювання не спостерігаючи. Враховуючи, що найкращим захистом від епідемії є вакцинація, темпи її зростають. Станом на 29 листопада 2021 року проведено 760 835 вакцинацій. Першу дозу отримали 395 486 осіб. Двома дозами щеплені 365 349 осіб. Зараз вакцинальну кампанію по місту Одесу забезпечує 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 11 пунктів масової вакцинації населення. В середньому пункти масової вакцинації працюють щодня, на вихідні вони працюють з 9 ранку до 20:00. Середня кількість вакцинованих за добу складає 8 тисяч осіб. На сьогоднішній день є в наявності вакцини CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. З 15 листопада почалась вакцинація дітей з 12 років в міських дитячих поліклініках вакциною Pfizer. За два тижні провакциновано 606 дітей. За тиждень, з 22 листопада по 29 листопада провакциновано 51 458 вакцинацій. За останні 4 тижні з 1 листопада по 29 листопада проведено 205 173 вакцинації. Першу дозу отримали з них 85 707 осіб, двома дозами щеплені 119 466 осіб.
В жовтні ми провакцинували 208 449 осіб, з 1 по 29 листопада 205-173, але у нас є ще 2 дні в наявності, йде вакцинальна кампанія, і ми маємо думку, що буде більше, ніж в жовтні вакцинації проведено.